Привіт, привіт, маленькі науковці. Мене звати професор Протон, і сьогодні мені допомагає мій асистент Віталій Олегович. Віталію Олеговичу, скажіть, ми можемо починати? Так. Скажіть, ви колись мріяли навчитися робити справжніх лизунів? Так. Зараз я вас навчу це робити. Лизун або, іншими словами, жуйка для рук. Ось в цих стаканчиках, давайте покажемо, знаходиться такий кисіль. Він зелений, але його можна пофарбувати у будь-який колір звичайним харчовою фарбою. І найголовніше, потрібно полівінилловий спирт. Він розчиняється у воді і виходить от така от речовина. Але це ще не справжній лизун. Для того, щоб він перетворився на справжнього лизуна, нам потрібна буде вода. Тепер додамо туди трошки тетраборату натрію або бура. Вона продається у аптеках, її дістати не так важко. Розмішуємо. Ну і тепер найголовніше. Я додаю ось цей активатор до вашої скляночки, і ви починаєте активно розмішувати те, що в ній знаходиться, доки лизун не затвердіє. Добре? Добре. Тримайте скляночку. Беріть. І один, два, три. Починайте. І собі також. Один, два і три. Якщо лизун не затвердів, то тоді треба трошки ще більше додати туди активатору. Насправді лизуна можна приготувати і не із таких складних речовин, а просто взяти клей ПВА і також тетраборат натрію або буру, знайти її в аптеці, і також їх змішавши, можна отримати лизуна. У такий клейовий лизун також можна додавати різні барвники і навіть люмінофори. Це такі речовини, які світяться у темряві. І лизун може світитися у темряві. Ну що, у вас виходить? Так. Давайте ще трошки додамо. Розмішимо. Ну і тепер, коли вже лизун застиг і став таким більш-менш твердим, можна діставати його ізі скляночки руками. Бачите, як він налип на ложку. Ось так його дістаємо. Ну і починаємо його розминати. Ось така слизька така речовина. Її треба добре-добре розім'яти руками. Якщо ви бачили кіно таке «Мисливці за привидами», бачили? Там є такий герой лизун, ось ця речовина дуже на нього схожа, і мені здається, на його честь названа. Лизун має прийняти консистенцію таку, щоб в ньому не залишалося кульки повітря. І він може бути досить рідкий, а може бути твердий настільки, що можна скатати із нього м'ячик, і він буде пригати на землі. Але це не треба робити вдома, тому що він залишає ось такі зелені сліди. Ну що, виходить? Так. Давайте наших лизунів разом склеїмо і покажемо, що вийшло. Покладіть його на стіл. Через деякий час, бачите, він починає прямо ось так от розпливатися. Його можна трошки підсушити, і тоді він буде ось так от тягнутися навіть за рукою. А якщо він буде надто сухий, то треба трошки просто змочити його водою. І він знову буде придатний до вживання. Ну що, тримайте, цей лизун ваш. Дякую. Не залишайте, у вас є домашні тварини якісь? Так. Не залишайте їх в одній кімнаті, покладіть його у клітку. Ну а ми з вами прощаємося, до побачення! До побачення! До побачення!